В Крыму по нескольким адресам провели обыски в домах крымских татар и этнических русских мусульман. Известно, что 7 человек после следственных действий забрали в управление ФСБ в Симферополе. Среди задержанных стример крымской солидарности Эмиль Зиядинов, активист Исмет Ибрагимов, Алим Суфьянов, Сейран Харидинов, Александр Сизиков, инвалид первой группы, Вадим Бектимиров и Зикирия Муратов. Все они активно участвовали в жизни семей политических заключенных, организовывали мусульманские праздники для детей, посещали судебные процессы в делах против крымских татар, занимались передачами политическим заключенным в СИЗО. Отметим, что всем задержанным мусульманам вменяют организацию деятельности террористической организации и участие в деятельности такой организации. Давайте посмотрим, как утром прошли облавы на территории временно оккупированного Крыма. Книжки, вот эти вот детские книжки, вот здесь в углу стояли. Они вот так вытащили первую книжку и сказали, что, мол, мой муж какие-то уроки какие-то ведет. Какие уроки? Посольство Соединенных Штатов Америки в Украине глубоко обеспокоено сообщениями об обысках и задержании крымских татар сотрудниками ФСБ утром во вторник на территории оккупированного Крыма. Об этом говорится в сообщении посольства на их странице в Твиттер. Давайте послушаем. Ми глибоко стурбовані повідомленнями про обшуки та затримання кримських татар сьогодні вранці. Росія не має права переслідувати та затримувати українців на українській землі. Росія повинна звільнити всіх українських політичних в'язнів. Крим – це Україна. Министерство иностранных дел Украины также выразило протест в связи с новой волной незаконных обысков и задержаний крымских татар российскими силовиками на территории временно оккупированного Крыма. Об этом говорится в заявлении Министерства иностранных дел Украины. Далее их цитата. Міністерство закордонних справ України висловлює рішучий протест у зв'язку з новою хвилею незаконних обшуків і затримань кримських татар, здійснених сьогодні російською окупаційною владою в різних районах Криму. За наявною інформацією, за результатами обшуків були незаконно затримані щонайменше 7 громадян України. Еміль Зіядінов, Ісмет Ібрагімов, Алім Суф'янов, Сейран Хайреддинов, Олександр Сізіков, Вадим Бектимиров, Муратов Зикирия. Закликаємо міжнародне співтовариство продовжувати активно виступати на захист прав та свобод мешканців Кримського півострова та посилювати тиск на Росію з метою припинення порушень прав людини у тимчасово окупованому Криму. С чем связываете очередную волну репрессий в Крыму? Знаєте, ну я би сказала, що це, на жаль, така у нас перманентна. Окупант веде себе як окупант, і репресії, я би так сказала, частково інколи призупиняються, але постійно вони відбуваються. В тій чи іншій формі права людини і репресії в Криму відбуваються постійно. Тому, і безумовно, є загострення, ви бачите, є загострення і на окупованих територіях Донбасу. Я думаю, що ці події пов'язані в тому, що Путін, фактично узаконивши своє царювання за допомогою референдуму, тепер веде себе як справжній цар і окупант. Я думаю, що, на жаль, це все буде продовжуватися. І це той факт, який показує, чому треба бути дуже
збалансованим при обміні заручниками, які відбувалися, тому що у нас фактично Путін може брати, фактично взяв весь окупований Донбас і Крим в заручники. І тепер, на жаль, розпоряджається долями людьми, як йому хочеться. Ну и тут как раз-таки, наверное, неправильно говорить именно про обмен. Нужно, наверное, говорить об освобождении политических заключенных. Абсолютно правильно. Тому що це вони повинні бути звільнені, тому що це політичні в'язні. І питання не обміну того, щоб обмінювали одних на інших, інакше це абсолютно програшна по великому рахунку позиція, коли Путін може брати заручників постійно, на жаль. І він цим займається. Ну, а у нас просто не хватит на это обменного ресурсу, если говорить об этом. Якщо це казати правда, то так. Тому, на жаль, треба бути дуже розумну політику тут вести, тому що, безумовно, треба наших і полонених, і військових полонених забирати, але треба думати і наперед, тому що ми бачимо постійно, якщо відбувається і в Криму, і насправді це саме відбувається і на Донбасі. Мгм. Скажите, а вот чем оккупант, чего добивается оккупант вот этими облавами на территории временно оккупированного Крыма? Ну, власне кажучи, те, що він хоче встановити свій порядок, м'яко кажучи, недемократичний. Він вважає, що будь-які взагалі посили, наративи і ідеї, які говорять про звільнення Криму, взагалі не повинні існувати на території Криму. І ми ж це бачимо по тих, кого арештовують і що, власне, шукають. Це такі, знаєте, 33-й рік, я би так сказала, якщо так порівняти, то це відбувається таким чином. І, на жаль, якби ця політика, яка проводиться за допомогою ФСБ, ми ж бачимо, що це проводить саме ФСБ, я так думаю, ОМОН і ФСБ, тому це фактично така спланована акція. Я думаю, що це абсолютно погоджено на всіх рівнях російської влади. Вы думаете, это будет продолжаться еще дальше? На жаль, так. На жаль, так. І треба готуватися до того, все-таки всіма, і правильно сказано в заяві і МЗС, в тому, що ми повинні всіма політичними важелями намагатися все-таки політичних в'язнів звільнити і перестати репресії. І про це я знаю, що і ООН мала окремий доклад, і треба поговоримо далі. Але це повинно бути постійно, Україна повинна постійно на радарі і до наших партнерів це доносити. Це не повинно бути раз на півроку, це повинно бути кожний день. Каким образом сегодня украинская власть, сегодня народные депутаты Украины, проявив, возможно, какую-то инициативу, могут защищать своих граждан на территории временно оккупированного Крыма? Что мы можем сегодня делать, кроме высказывания недовольства и нот протеста? Ну, ви знаєте, я думаю, що це комплексне питання. Україна повинна, перш за все, посилити свої позиції на зовнішньополітичному арені. Так? Ми, на жаль, втратили їх за останні 6 місяців. Так? Україну починають забувати на порядку денному європейському, який має достатньо багато проблем, так само американському і всіх інших країн. Тобто це треба постійно поновлювати і, перш за все, цей напрямок посилювати. Ну, депутати я с вами повинні... тут не соглашусь. Вот почему вы говорите, что тема Крыма не активизироваться? Вы знаете, недавно было заявление Майка Помпео с призывом к Российской Федерации США немедленно прекратить репрессии на территории временно оккупированного Крыма. Недавно, вы знаете, были визиты в Берлин наших чиновников, Дмитрия Кулебы, где тоже там говорили про возможное создание международной платформи по Криму. Безумовно, але цього, розумієте, ці зусилля повинні бути набагато більші для того, щоб хтось почув нас. Розумієте, один візит на півроку або будь-яка заява, це прекрасно, що Майк Помпео зробив цю заяву, але я думаю, що вона вимагала дуже великих зусиль для того, щоб він все ж таки її зробив, розставив точки над «і». Тому що я зустрічалася з великою кількістю різних європейських політиків, в тому числі депутатів, які вже починають говорити там про Донбас. Так, уже тема Криму чомусь починає там поступово, скажімо так, як це, не те, щоб вона зникає, але вона якось рідше з'являється. І тому це неправильно. Ми повинні чітко пов'язувати окуповані території. У нас немає окремо Донбасу, окремо Криму. У нас є окуповані території. І Крим, і Донбас окуповані – це є одне велике ціле, за яке ми повинні боротися. Ну, ви зараз чувствуєте, що тема Криму і Донбасу українська власть? Ні, не українською властю, але є багато політиків, які під впливом Російської Федерації починають
починають поступово ці теми намагатися розділити. І ми навіть бачили це такі, як вам сказати, намагання під час і нормандської зустрічі, і попередні, що ці теми починають якимось чином розділяти. Я думаю, що це абсолютно штучне розділення, і Україна повинна чітко поставити на порядку денному, що це одні території. Продолжая тему, как мы можем бороться за наших граждан в Крыму? Ви перед нашим ефіром сказали, що завтра будуть великі слухання з приводу окупованого Криму і прав людини. І я думаю, що це одна з форм, який може парламент прийняти. Інше – це питання лобіювання економічних санкцій далі проти Російської Федерації. Це питання в тому, що Україна повинна зберігати свої санкції проти окупантів, так, і не намагатися інколи якби підігравати там якимось сентиментам, що треба поновлювати торгівлю з Росією чи щось таке, що інколи звучить з вуст окремих людей і парламентарів. Тому питання в тому, що це комплексні заходи, які зовнішня політика, економічна сторона і, безумовно, права людини як першим повинно йти у всіх наших, у цій нашій риториці. Парламент може зробити те, що він може зробити. Він може зробити заяви, він може зробити постанови, він може зробити парламентські слухання і донести це до наших всіх міжнародних партнерів. Мгм. Я знаю, что у вашей фракции «Голос», есть свое видение деоккупации полуострова. И недавно, вы знаете, заявление было Антона Кореневича, постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым, который сказал, что сейчас разрабатывается стратегия деоккупации. Народные депутаты из фракции «Голос» как-то принимают участие в этом процессе? Безумовно, ми приймаємо участь. Поки що це на рівні робочих груп, які сформовані при міністерстві, який очолює пан Резніков. І, наприклад, я подала своє прохання включити мене в економічну групу, яка займається реінтеграцією і деокупацією, концепцією окупованих територій. І це стосується і Криму, і Донбасу. Тобто я, чесно кажучи, як людина, яка більше економічну сторону знає, я думаю, що моєї доданої вартості там скоріше буде. І я, чесно кажучи, вірю в економічну частину, тому що Путін... Розкройте. Путін навряд чи боїться, знаєте, як там заяв і всього іншого. Це іншого сорта людина, але він добре вміє рахувати гроші. Він прекрасно розуміє, що таке санкції, він прекрасно розуміє, що таке економічна ізоляція, він прекрасно розуміє, що таке заплатити за всі збитки на окупованих територіях, якщо буде в такий час прийде. І ми бачимо, що інші країни вже там скільки років війна закінчилася, але деякі країни виплачують репарації іншим країнам, перед якими вони завинили. Тому я все ж таки думаю, що економічна складова найбільш болюча для пана Путіна. А які економічні механізми давлення на Росію сьогодні ми можемо використовувати? По-перше, це збереження санкцій, які у нас є. По-друге, це впровадження нових санкцій при порушенні, наприклад, у такому, як відбувається з правами людини, репресіями і все інше. Які це повинні бути санкції? Які санкції? Безумовно, це міжнародна торгівля. Все, що стосується міжнародної торгівлі, все, що стосується, наприклад, поїхав перший потяг через міст Керченську протоку до Криму. Так? Хто поїхав? Там написано «Кримська залізниця». Але ми розуміємо, що Кримської залізниці, як такої, це є частина фактично російської залізниці. Тобто російська залізниця повинна за це мати санкції. Це, умовно кажучи, якщо ми беремо конкретно там перевезення. І так, покроково. Я не думаю, що є можливість накласти там загальні санкції на Російську Федерацію в цілому, так? Але на такі конкретні напрямки треба, безумовно, працювати і посилювати санкції проти Російської Федерації. Всі зусилля Путіна на даний момент якраз і йдуть на те, щоб ці санкції зняти, тому що вони насправді для Росії є болючими. Ну вот смотрите, если мы говорим про западные санкции, можно еще долго про них говорить, я думаю, что мы еще обсудим, но я бы еще хотела поговорить про наши внутриукраинские санкции в отношении Российской Федерации. Достаточно ли они, как вы думаете? Вот мы достаточно думаю, все свои инструменты, которые есть у Украины, используем? Почему? То якщо ви подивитесь торгівельний баланс, ви побачите, що і експорт, і імпорт
є достатньо високими з Російською Федерацією. Так, вони Ну, у не нас є даже номер закон о один. свободной экономической зоне, зоне Крым не отменен. Ні, отменен, так. Тобто у нас фактично ми повинні подивитися правді в очі. Ми експортуємо, імпортуємо з Росії, тому що є частина того, що ми не можемо замінити. Так? І пройшло вже з початку агресії от вже 6 років, 6-й рік, і ми не займаємося імпортозаміщенням таким повноцінним з Російської Федерації. Так? А це треба активізувати, так, щоб ми взагалі зупинили з Російською Федерацією будь-які відносини. Тому що коли гроші ходять туди-сюди, є дуже багато бажаючих лобіювати і продовження ходіння цих грошей. Тому, безумовно, в Україні є ще потенціал для того, щоб все ж таки економічну частину відпрацювати. А що для цього потрібно зробити? Уже треба почати все-таки вже системний облік збитків, які Російська Федерація наносить на окупованих територіях, а вона нанесла і продовжує наносити. І це крім прав людини, які повинні бути в пріоритеті. Це розвалена і заводи, наприклад, на окупованих територіях Донбасу. Це знищені підприємства, це вирізані, вивезені підприємства, це знищення в Криму знищена велика кількість сільськогосподарських підприємств, тому що ми розуміємо, що без додаткових вливань води і всього іншого дуже важко вести сільськогосподарський бізнес. І є я вже не кажу про майно людей, які розрушені, розвалені, конфісковані і все багато іншого. Державні підприємства українські, які залишилися і які, на жаль, теж повинні бути, не на жаль, а вони залишилися там, на жаль, і вони використовуються окупантом в своїх корисних цілях, або вони знищені і зупинені. За все це повинна платити Росія. І в Україні немає системного обліку збитків. Тому що я займалася цим питанням з економічної точки зору, я надіслала багато запитів в різні державні органи, і я зрозуміла, що один державний орган з іншим не спілкується. Тому що у нас такої роботи повноцінної немає. І ми в свій час з колегами із фракції «Голос» подали законопроект про агентство, яке повинно рахувати такі збитки, яке повинно вести поточний облік і збитки, які відбулися, а також ті збитки майбутні. І це повинна бути методика міжнародна, визнана, тому що коли ви йдете в суд міжнародний, вам треба методику і експертизу саме міжнародну, яка приймається міжнародними організаціями, не так, як ведуть наші державні органи. А как быть с украинскими предприятиями и компаниями, которые, используя различные схемы, продолжают торговать с временно оккупированным? Ну, для цього є всі На легальні законодательном уровне мы как-то підстави. можем это На законодавчому це відрегульовано. Питання в тому, що за будь-які вони... Ми ж розуміємо. Ми розуміємо, але українські підприємства, наприклад, чомусь створюють російські відділення, офіси, або беруть російського громадянина, який є акціонером, начебто, підконтрольного і так далі. Але цим повинно у нас є, вибачте, ціле СБУ з великою кількістю людей. У нас є розвідувальні органи, які абсолютно чітко можуть дістати цю інформацію і абсолютно чітко дати їй правову оцінку. І якщо це дійсно а це є порушенням закону, будь ласка, в суд або викривайте кримінальне провадження, або інші способи. Тобто механізми, інструменти є. Немає, поки що ми не бачимо великої політичної волі з цього приводу. А чому? Це влияння п'ятої колони внутрі української власті? Це власті? влияння п'ятої колони, це абсолютно, я би так сказала, гнилі правоохоронні органи, які, на жаль, інколи не дбають про інтереси України і українців, які знаходяться і в Криму, і на Донбасі. Тобто є багато факторів, але ми прекрасно розуміємо, що вся правоохоронна система, якщо її так можна сказати, в цілому система справедливості, не реформована. Тому там є люди, які за свої власні інтереси дбають більше, ніж за державні. Вот вы упоминали санкции западные в отношении Российской Федерации. Там, в принципе, каждые полгода Европейский Союз голосует за продление этого санкционного давления. Мы понимаем, что эти санкции, они, если и влияют на Российскую Федерацию, то в долгосрочной перспективе. Насколько вот эти вот ныне существующие санкции, они оптимальны? Безумовно, хотілося б їх посилити. Але ми прекрасно розуміємо, що європейські уряди, вони захищають, перш за все, своїх громадян. Ми і свої скільки бізнеси. російська економіка теряє від цих санкцій? Я думаю, що ми навряд чи зможемо це оцінити зараз. Ми не зможемо, мабуть, це оцінити в десятилітній перспективі, але я хочу сказати, що вже 6 років пройшло. 6 років і ще 4 роки – це вже буде довгострокова перспектива.
Це означає, що російські підприємства не можуть нормально торгувати. Я маю на увазі ті, що належать в сферу впливу пана Путіна і Кремля. Це означає, що Росія не отримує інновації, які вона би могла отримувати з Європи і з Америки. А для них це боляче, якщо вони хочуть розвиватися. Тобто в довгостроковій перспективі це реально є проблема для Росії. Хочеться посилення санкцій, але мало в це віриться, оскільки, на жаль, зараз економічна ситуація після коронавірусу і в Європі, і в Америці, і в інших країнах буде складна. І ці уряди будуть дбати перш за все про своїх громадян і про своїх платників податків. Ну и Российская Федерация, она сейчас пытается использовать Абсолютно историю с правильно. коронавирусом, чтобы Абсолютно снять с себя правильно. санкции. Абсолютно А как нам правильно. нужно разговаривать с нашими западными партнерами? З нашими партнерами треба розмовляти, в тому числі аргументами, які ми про сьогодні почали розмову. Про те, що продовжуються репресії, продовжується порушення прав людей. Нічого нового не сталося. Продовжуються обстріли. Тобто Росія продовжує бути агресором і окупантом, тому знімати санкції немає ніяких підстав. Но, тем не менее, мы видим в парламентской ассамблее Совета Европы да, вот, снятие санкций в виде возобновления полномочий так. Российской Федерации в ПАСЕ. Мы там видим неоднозначные заявления Эммануэля Макрона, который говорит, что Российская Федерация нужна для обеспечения безопасности европейского континента. Это что, вот в вопросе цены и ценностей все-таки выбирают ценность? Ні, це питання в тому, що Україна не допрацьовує на міжнародній арені. Тому що якщо ви хочете, щоб хтось про вас дбав, вам, перш за все, треба дбати про себе. І, перш за все, говорити чітко, що Росія – це агресор. Вибачте, ми 6 місяців чекали, поки представники монобільшості визнають, що Росія – це агресор і скажуть про це публічно. Та? До цього це була риторика: та, Росія, давайте спробуємо з нею вести переговори, давайте наладимо контакт. Ця вся риторика, вона насправді дуже неоднозначно сприймається міжнародними партнерами, які кажуть: слухайте, ну якщо Україна хоче налагодити контакт з Росією, то знаєш, що нам втручатися? Ми то якби від цього тільки страждаємо. Тому українська сторона, зовнішньополітична, повинна бути більш наполеглиша, більш чітка і більш, як би вам сказати, постійна. Тобто це не повинно бути раз в півроку, це повинно бути кожний день. Давайте продолжим вот тему деоккупации, учитывая, что недавно в интервью Крым Реалии министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба высказал такое мнение. Он сказал, что любое государство, которое не признает незаконной оккупации Российской Федерации, может внести вклад в деоккупацию Крымского полуострова. Давайте послушаем его цитату. Я бачу у складі цієї платформи щодо деокупації Криму доволі широке коло країн. По суті, будь-яка держава, яка не визнає незаконну окупацію Російською Федерацією, може зробити внесок у його деокупацію різними шляхами. Хтось може грати провідну роль посередника, як Німеччина відіграє у Мінському процесі і нормандському форматі. Хтось може робити це, голосуючи правильно за відповідні рішення міжнародних організацій. Але це настільки комплексна, складна історія, що в ній знайдеться роль для кожного. Нам кожна країна може допомогти. Але хочу зазначити, жодна країна світу не робить для окупованого Криму більше, ніж Україна. Какие страны должны принимать участие вот в этой платформе? Ви маєте на увазі саме в просуванні інтересів? Ну, ті, що вже приймають в Мінському процесі, хоча Мінський процес, скажімо прямо, він такий завис, якщо так сказати, якщо можна так сказати. Но можно ли так сказать, учитывая, что недавно была встреча советников лидеров? Ну, але просування в будь-якому напрямку Мінського процесу ми не бачимо, так? І він фактично вже там призупинений декілька років тому. Це, перш за все, ті, хто були в Будапештському меморандумі, якщо так можна сказати, вони повинні повернутися, як на нашу думку, то все ж таки повинні приймати участь. Тобто це США і Британія. Можливо, я просто не знаю, наскільки широка платформа планується, але країни Європейського Союзу теж можуть бути розширені, так? Не тільки Німеччина і Франція, а більш, можливо, це, я не знаю, наскільки можливо взагалі Євросоюз, як Євросоюз. Так? Але, можливо, більше коло країн, які є які відіграють роль в Європейському Союзі і хотіли би все ж таки долучитися до цього процесу. А Российская Федерация?
Російська Федерація, деокупація Криму. Я слабо вірю в щирі наміри Російської Федерації по деокупації Криму. Тому, безумовно, ми не повинні вести переговори з окупантами, такі як ОРДЛО. Росія повинна відповідати за окуповані території як агресор і окупант. Питання в тому, чи вести з нею переговори, це, знаєте, можна вести переговори, але просто результату не буде. Наивно было бы предполагать, что Да. Российская Федерация каким-то Погодится, образом будет да. участвовать в платформе по деоккупации Крыма, учитывая, что на своем уже конституционном уровне они поставили Абсолютно. запрет на обсуждение, обсуждение, передачи каких-либо земель. Однако речь ведь идет о создании, о собрании группы стран и создании какой-то дорожной карты, возможно. Или же разработки механизмов давления на Россию. Це фактично заміна Мінську, так? Якщо я правильно розумію. Тому що, але я хочу просто сказати, що безумовно Мінський процес застиг. Я не знаю, наскільки він взагалі може бути ефективний, враховуючи там риторику деяких країн, як Франції, яка говорить вже про те, що, можливо, треба знаходити спільну мову з Російською Федерацією, але питання в тому, що якраз економічні деякі санкції підв'язані під Мінську угоду. Тому тут треба дуже обережно рухатися по двома паралельними напрямками. Перше, дивитися на альтернативу Мінську. Інше, за цей час все ж таки санкції повинні бути прив'язані не до конкретної угоди, наприклад, Мінської угоди, а до деокупації територій. У западных наших держав есть серьезные рычаги и инструменты влияния на РФ, в результате чего она бы села за стол переговоров по деоккупации? Я думаю, так. Якщо вони її привели в Мінський процес, Російську Федерацію, то я думаю, що це були серйозні аргументи. І я впевнена, що такі країни, як Америка, і Англія, і Велика Британія, і Європа мають достатньо аргументів і фактів, і, можливо, додаткових даних, які не відомі широкому загалу, які можуть, скажімо так, дозволити посадити Російську Федерацію за стіл переговорів. Если бы у вас в руках был такой рычаг, какие бы санкции вы бы ввели? Проти Російської Федерації? Чесно вам скажу, самі дієві санкції – це персональні санкції, б, неможливість виводу капіталу з Російської Федерації окремими фізичними особами, а також неможливість в'їзду ними на територію Європейського Союзу і інших країн, коли ті, хто накрав на державному бюджеті Російської Федерації, не можуть вивезти гроші, а також не можуть послати своїх дітей навчатися, наприклад, в британські університети, це зразу прочищає мозок, я би так сказала. І безумовно, відключення, можливо, саме найдієвіша завжди була це відключення від фінансових систем світових. Коли у вас немає можливості розплатитися з вашими партнерами в доларах, наприклад, а є там, тобто ви не можете користуватися, наприклад, свіфтом. Як з моєї точки зору економічного, фінансового, це достатньо дієві санкції, якщо такі прості. Але, на жаль, вони ніколи не стоять на порядку денному, тому що все ж таки гроші для багатьох країн є вагомым аргументом. Вы знаете, в докладах республиканцев в Соединенных Штатах периодически звучит инициатива введения беспрецедентно жестких санкций в отношении России, вплоть до отключения ее от международной системы SWIFT, санкции в отношении таких банков, как Сбербанк, ВТБ, Газпромбанк, РЖД, и так далее. И мы слышим каждые полгода вот такую вот инициативу, однако, к сожалению, она до сих пор не имплементирует. Можливо, ситуацію, вони вважають ситуацію стабільною, немає необхідності вводити додаткові санкції, хоча ми бачимо і в Криму, і в Україні, і на окупованому Донбасі, що більш жорсткі санкції би просто зменшили період окупації, скажімо так, якщо так можна сказати. Вони були дороговартісними для Росії в умовах падіння цін на нафту, яку ми бачили протягом коронавірусного періоду, а бюджет Росії порахований, здається, чи 42, чи 45 доларів, а було 19. У них є серйозні просідання в бюджетній частині дохідній, не дивлячись на їх міжнародні резерви, майже 500 мільярдів. А на скільки років хватить цих резервів? Це важко сказати, дивлячись, скільки вони будуть красти.
верхівка Російської Федерації, але в них достатній запас, я вам так скажу. Тобто сподіватися, що за 6 місяців вони проїдять свої запаси і зникнуть, дуже наївно. В них достатньо стабільна система з точки зору резервів. І якщо ціни на нафту будуть знову рости, це знову буде якби підживлювати економіку російську. Але в будь-якому випадку для них коронавірус теж був достатньо серйозним випробуванням з економічної точки зору. Тому, мабуть, це був один з таких періодів, коли з Росією можна було говорити більш жорстко, тому що вони прекрасно розуміли, що там і нафта, і ОПЕК, і все, що навколо цього, для них є проблематично. І ми бачимо це навіть по тому, що відбувалося всередині Росії протягом цього періоду. Угу. Внутреннее недовольство в России в виде протестов реально, как думаете? Думаю, великих ні. Великих протестів ні, але місцеві, локальні протести може бути. Великих протестів, протестної, вони настільки зачистили політичну картину, що навряд чи там хтось серйозно буде виступати проти верхівків Кремля. Але знову ж таки це питання економічної в тому числі. Тому що якщо економічний стан буде погіршуватися, населення Російської Федерації, я думаю, що це буде відповідно до влади ставлення теж погіршуватись. І будемо дивитися. Продолжая тему платформа по деоккупации. Недавно, вы знаете, наш министр иностранных дел Дмитрий Кулеба был в Турции. И там на встрече с его турецким коллегой Мевлютом Чавушоглу министр иностранных дел Турции сказал, что официально Анкара никогда не признает российской аннексии Крыма. Предлагаю послушать цитату. Ми підтримуємо територіальну цілісність України, а також її суверенітет. І завжди дуже чітко підтверджуємо на кожній платформі, що ми не визнавали і не визнаємо незаконну анексію Криму. Це наша принципова позиція, і вона ніколи не зміниться. І ми завжди відверто про це кажемо. Как вам видятся наши украино-турецкие отношения? Я би сказала, вони не такі погані, як могли би бути, можливо, якщо б ми працювали ще більше з точки зору зовнішньої політики, я думаю, що вони могли би бути ще краще. Турция может выступить в качестве такой страны, которая на своей территории создаст какую-то переговорную площадку по деоккупации Крыма, учитывая ее отношения с Российской Федерацией? Можливо, але поки вони не заявляли про таке бажання, так? І ми бачимо, що більшість платформ все ж таки на базі європейських країн, і навіть всі інші, так, навіть американці, вони намагаються, так, скажімо так, бути на європейській платформі. Не знаю, можливо, Турція заявить про таке бажання, але, я думаю, що Турція достатньо вагомий переговорник з Російською Федерацією. Угу. Я почему спрашиваю про Турцию? Потому что как раз-таки президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган в свое время поспособствовал освобождению крымско-татарских политических заключенных Ильми Умерова и Ахтема Чийгоза. И, возможно, у Реджепа Таипа Эрдогана есть какие-то рычаги влияния на Путина? Безумовно є. Всі лідери, я думаю, що мають рычаги влияння один на одного. Питання в тому, що наскільки вони хочуть використовувати для конкретного випадку ці рычаги. Можливо, вони їх завжди зберігають для більш таких, важких часів, я би так сказала. І, безумовно, я думаю, що вони достатньо рівні партнери, Турція і Росія, для того, щоб говорити на одному рівні. Угу. Мы с вами несколько раз упоминали тему Донбасса. Я бы хотела продолжить эту тему и обсудить с вами следующее. Вице-премьер-министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников отметил, что Украина изучает возможность приглашения миротворцев ОБСЕ на оккупированные Россией территории Донбасса. Далее его цитата. Зараз вивчаємо поки що безпрецедентну можливість мандату ОБСЄ. Виявляється, вони мають право вводити своїх миротворців, але ніколи в житті такого не робилось. Але формально і юридично це можливо. Ми не заперечуємо. Головне, щоб там були готові. Как вам идея привлечения миротворцев ОБСЕ на Донбасс?
Дивіться, ну будь-які миротворці, можливо, це непогано, але якщо це безпрецедентно, це означає, що ОБСЄ за велику кількість років існування все ж таки жодного разу не скористалися цим правом. Це значить, мабуть, вона навряд чи буде планувати його для України. Тому я думаю, що це такий, знаєте, варіант достатньо ефемерний. Треба шукати більш реальні варіанти деокупації і миротворців, які би на першому періоді були на окупованій території Донбасу. До этого, вы помните, звучали инициативы привлечения миротворцев Организации Объединенных Наций на Донбасс, да? А сейчас це вот заговорили... Це більш реальний варіант, я би так сказала. Ну, і вірніше, Да, для України а на даний момент что как раз-таки нереальний. ОБСЕ наиболее реальный вариант, нет? Дивіться, на даний момент, якщо ОБСЄ, я, чесно кажучи, не дуже в це вірю, ну це ми можемо говорити Ви не скільки довіряєте завгодно. Ні, питання не в довіряти ОБСЄ. Якщо б ОБСЄ до сих пір не скористалися цим правом, хоча теоретично воно є в статутних документах і в документах ОБСЄ, то задайте собі питання, чому? Ну, можливо, в них немає достатньо потужності, можливо, я не знаю, навіть фінансування. Питання, чому вони не хочуть скористатися цим правом. І я думаю, що можна говорити про це, звичайно, але питання, щоб це не було заговорюванням процесу взагалі. Так? Тобто ми йдемо шляхом того, що ОБСЄ, можливо, введе миротворця, потім виявиться, що є якісь там ОБСЄ взагалі не збирається цього робити, тому що вони ніколи не робили цього. І це питання, сам Резніков сказав, що це безпрецедентно. Наскільки це реально, я, чесно, навіть не беруся сказати. Я почему спросила про доверие к этой организации. Вы же знаете, и вот ваш коллега из фракции Ярослав Юрчишин, который является членом делегации украинской делегации в ОБСЕ, в парламентской ассамблее ОБСЕ, мы с ним разговаривали на эту тему, и он сказал, что действительно в ОБСЕ очень серьезное пророссийское лобби, и мы понимаем, что в большей степени эта организация финансируется Российской Федерацией, и насколько будет эффективно участие как раз-таки именно этой организации на территории Донбасса. Понятно, да, смотря какие страны будут принимать там участие, но... Абсолютно правильно, ви правильно сказали. Питання в тому, які представники приїдуть на Донбас від ОБСЄ. На даний момент тих представників, от я була недавно на Донбасі, на КПВВ, на підконтрольних територіях, які межують з окупованими територіями. Я вам хочу сказати, я в складі ОБСЄ в основному бачила представників, ті, що візуально, так би мовити, видно, представників колишніх республік СРСР, я би так сказала. Так, тобто це в основному люди, які були дотичні до радянського, до радянського простору. Наскільки ОБСЄ захоче там надіслати сюди миротворців з інших країн, не знаю. Це знову ж таки треба обговорювати. Тому це абсолютно теоретичні розмови. Питання в тому, що чи може взагалі ОБСЄ, чи вона має спеціалістів, які в стані тримати ситуацію і працювати як миротворці. Тому що це розмінування, це люди, у яких, там, умовно кажучи, вбили родичі, або ті, що з'ясовують відносини між тим, там, майно у когось забрали, сусід переписав на себе, поки ти виїхав на підконтрольну територію. І багато інших, в тому числі людських факторів, які потребують дуже професійної роботи миротворців. У «Голоса» есть видение решения ситуации на у нас є цілий план деокупації, який ми презентували і представляли, але для того, щоб хоча б розмовляти про деокупацію і реінтеграцію, а в основному наші політики зараз розмовляють про реінтеграцію і чомусь забувають про деокупацію спочатку, це дуже небезпечний наратив насправді. Тобто спочатку повинна бути деокупація, а потім реінтеграція. Тобто перше, хоча б треба перестати, щоб Російська Федерація перестала в особі ОРДЛО, перестала стріляти хоча б на період в 6-12 місяців. Тоді можна буде побачити щирі наміри Російської Федерації зупинити цю війну. Коли обстріли тривають кожний тиждень, про яку деокупацію і реінтеграцію взагалі може йти мова? Тому пункт перший, на жаль, не виконується вже багато років. И я знаю, что вы считаете... я разговаривала с Соломеей Бобровской, которая сказала, что с Минска нужно выходить. Вы так считаете? Так, це, в принципі, вірніше, не те, що виходити. Його треба якось трансформувати. Тому що в тому варіанті, в якому він зараз є,
він, ви бачите, нікуди не рухається. Ні при попередній владі, ні при новій владі. Ми бачимо, що нічого не відбувається. Це значить, що це мертві угоди. Так? Як я сказала, єдине питання, яке треба паралельно вирішувати, це питання санкцій, деякі санкції, небагато. Здається, американські санкції прив'язані не до Мінську, а до саме деокупації території, тобто звільнення окупованих територій. Тобто більшість санкцій прив'язані до виконання Російською Федерацією деокупації територій. Если говорить по-честному... Є якісь, які прив'язані саме до Мінських угод. Если вот говорить по-честному, да, мы же понимаем, что если посмотреть на Минские соглашения, как вы упомянули выше, первый пункт Минских соглашений, прекращение огня, оно не выполняется. И мы понимаем, что об выполнении остальных пунктов в принципе речи идти не может. Получается, Минские соглашения изначально были нужны для поддержания санкционного давления против Российской Федерации. Я думаю, що Мінські угоди були дуже ситуативні, які були підписані в конкретний період часу. Здається, це був Іловайськ. Це було підписано конкретними людьми і під конкретних людей, які тоді були при владі і в політиці. Це був Порошенко, це була Меркель і це був Оланд. Угу. Більшість цих людей вже немає на своїх місцях. Про що вони говорили, які були домовленості, яким чином повинні були використовуватись Мінські угоди, мабуть, знають тільки вони. Але ми бачимо, що не людей, які були ініціаторами цього всього, ні результатів ми поки що від Мінських угод не досягли, крім того, що ми фактично стримували на якийсь період повномасштабні российские вторгнения. А есть выход, есть компромисс вообще в этой ситуации, когда Российская Федерация настаивает на изменении Конституции, нашей украинской на выборах, без установления украинского контроля над украино-российской границей, да? И там, собственно, мы же понимаем, это вот такая конфедерация в нашей стране. Ну а мы, понятно, за прекращение огня, за выведение российских войск, за установление контроля над границей, только потом проведение демократических выборов, хотя тоже очень спорный вопрос, стоит ли там сразу проводить вибори. Обов'язково, коли люди на окупованій території адаптуються до реалій неокупованих територій. Не можна проводити вибори зразу після деокупації. Є якийсь компроміс в цій ситуації? Компроміс, насправді, це, ви правильно сказали, це патова ситуація. Компроміс тільки один, коли Російська Федерація все ж таки вирішить звільнити окуповані території. Розумієте? Тобто до цього це все буде в стагнації знаходитися? Або її примусять звільнити під міжнародним тиском окуповані території. Або вона дойде до тої стадії, коли утримання окупованих територій буде непосильно її бюджету, можливостям, політичним, в тому числі можливостям. Я не думаю, що в Росії так все однозначно, що Путін там буде царем до певного періоду. Там політична ситуація теж є така, скажімо так, різнобарвна, різноманітна. Тому поки Росія не припинить вогонь, подальші дискусії, вони тупікові, розумієте? Тобто як можна проводити будь-які кроки, якщо у тебе над головою літають кулі? Це якби утопія, насправді. Тому питання в тому, що стале припинення вогню повинно бути. Недавно, вы знаете, состоялась встреча советников лидеров Нормандской четверки, где приняли участие наши чиновники Алексей Резников, Андрей Ермак. И вот вице-премьер-министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников рассказал, что Россия не вспоминала о особом статусе ОРДЛО на последних переговорах по Донбассу. Вот что он сказал. Я тут свідок. Я вам абсолютно свідомо засвідчую перед усією аудиторією: ніяких ультиматумів щодо особливого статусу протягом 12 годин я особисто не почув і не побачив. А я там був усі 12 годин. Обговорення і запитання, а як ви плануєте виконувати 11-й пункт комплексу заходів Мінських угод, в якому мова йде про правові аспекти врегулювання конфлікту, де мова йде про низку законодавчих актів. Вони нас прямо запитували. Ми їм вкотре розповіли, що ніякого особливого статусу в Конституції України бути не може. Ну вот Резников говорит, что никаких ультиматумов Российская Федерация не выдвигала, хотя за несколько дней до встречи 4 советников в нормандском формате Дмитрий Козак говорил о том, что Украина перед
очередной встречи лидеров в нормандском формате должна выполнить ряд требований и принять десятки законов по Донбассу. Это не ультиматум? Ну, звичайно, це ультиматум. Більш того, пан Резніков сам сказав, що вони росіяни посилалися на пункт, який чітко говорить про особливий статус території. Тобто вони прописані в Мінських угодах. Так? Просто ніхто чомусь не починає з першого пункту припинення вогню. Всі починають з 14-го пункту. Я не розумію логіку цього, але взагалі про що мова? І взагалі який сенс обговорювати 14-й пункт, чи який там був 11-й, якщо перший не виконується? Тобто треба починати з першого. Стале припинення вогню. А Далі все інше. нужен ли нам такой нормандский формат? Нужна ли нам такая очередная встреча 4 лидеров в нормандском формате, если опять Российская Федерация, как было в прошлый раз, выдвигает свои ультиматумы? Тогда, вы помните, было разведение войск в 3 частях, было подписание формулы Штайнмайера, что вызвало очень бурную реакцию среди украинского гражданского общества. Но так или иначе это было сделано, и потом только состоялась встреча 4 лидеров в нормандском формате. На что пойдем в этот раз? Я сподіваюся, ні на що, тому що подальше розведення військ це вже буде виглядати, м'яко кажучи, зрадою. Чому? Тому що я, наприклад, от була на КППВ «Золоте», де відбулося розведення військ. Чесно кажучи, логіки цього розведення мені важко зрозуміти. Тобто українські війська чомусь відійшли там на кілометр чи на 2 вглиб території, в результаті залишивши там декілька сіл в сірій зоні. Але від цього стріляти не перестали. Тобто, я маю на увазі та сторона, російська сторона. Українська сторона зі своєї сторони зробила КПВВ. Тобто пропускний пункт для людей, щоб вони могли переходити до своїх родичів. А російська сторона навіть не розпочала. Я от про цю паритетність і взагалі про сенс цього всього я не можу зрозуміти. Який сенс був цього розведення, якщо російська сторона взагалі не збирається пускати громадян через КПВВ на даний момент. Тому що там ще станом місяць назад нічого не було. Можливо, вони за місяць щось збудували. Але це виконання зі сторони Росії і взагалі відношення до цих угод. Недавно было интервью Дмитрия Гордона с главным редактором «Эхо Москвы» Венедиктовым. Если вы смотрели, там Венедиктов говорил о том, что вот когда были предоставлены мандаты Дмитрию Козаку и Андрею Ермаку, выстроились такие доверительные политические отношения между двумя этими фигурами, и, возможно, они бы к чему-то пришли и договорились. Однако произошел какой-то момент переломный, и он связал этот переломный момент с тем, что украинское внутригражданское пассионарное общество не дало этому произойти. Как вы думаете, действительно среди Зеленского, его окружения есть люди, которые думают, что с Путиным можно договориться? Так. Ці люди, більш того, ці люди достатньо близько для Зеленського, щоб розповідати йому про те, що зі всіма можна домовитися, а нічого страшного. Я сама інколи чую, що а що в чому проблема провести вибори на окупованих територіях, в Криму і на Донбасі? В чому проблема? Це говорять, скажімо так, люди близькі до пана президента. Я не знаю, наскільки він розуміє, я з ним не знайома, я не знаю, наскільки він розуміє всю абсурдність цих розмов. Але деякі люди, які близькі до нього, не бачать проблеми провести вибори на окупованих територіях. І це лякає. Тому тому і громадянське суспільство, і депутати, скажімо так, проукраїнські, я би так сказала, повинні бути завжди, не втрачати картини світу, завжди бути на чеку для того, щоб такі ініціативи не пройшли ні парламент, ні уряд. І питання, наприклад, там подачі кримської води, це взагалі питання уряду, води в Крим. Ну, зараз же немає такої зради. Ні, зараз такої зради немає, але взагалі такі ідеї, вони ходять і бродять. Тому це питання в тому, що воно нікуди не ділося. Навіть якщо там пан Козак з паном Єрмаком в якийсь момент їх відносини не стали такими близькими, це не означає, що загроза пішла. Тому що ми знаємо, що загроза завжди поряд, і з нею треба просто навчитися жити. І це буде перманентний процес. Росія буде постійно розхитувати всередині, буде намагатися нав'язувати всякі ідеї. А що тут такого? Продайте нам воду. А що ж тут в чому проблема? Ви ж заробите на цьому гроші. Розумієте? І ці наративи для людей, які ніколи не були інколи в політиці, чи для людей, які
знаєте, У нас 10 секунд. думають по-іншому, для них воно лягає їм в мозок, і вони починають ці ідеї нести далі. Дуже дякую вам. Будь ласка. Юлія Клименко, народна депутатка України, фракція «Голос», була гостем нашей студии. Дуже дякую. Добрий вечір. А я вынуждена с вами попрощаться. Буквально через несколько секунд эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Коршкинч.